Розпочалася 101 доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Слобожанському напрямку тривають бойові дії. У напрямку населеного пункту Шипувати відзначено переміщення колони техніки з пальним та боєприпасами. У зворотньому напрямку здійснюється евакуація пошкодженого озброєння та військової техніки до 100 одиниць. На Харківському напрямку основні зусилля окупантів зосереджені на отриманні зайнятих рубежів. Продовжується інтенсивний вогневий вплив на підрозділи Сил оборони в районах населених пунктів Глибоке, Руські тижки, Старий Салтів та Черкаські тижки. Ворог завдав ракетного удару по об'єкту транспортної інфраструктури в районі населеного пункту Мохнач.